І так, всім привіт, мої дорогі підписники. І у нас нова серія по грі My Garage. І з вами знову я, Vladroid Video Games. І як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми придбали, забрали з БУ риночку ось такий ось Mercedes та придбали для нього ось такі дисочки та резину. Но я так вважаю, що резина малесенька дуже для даного Мерседеса, вузька і таке інше. Я його ще не тестував на даній резині, проте перед тим, як все це протестувати, я хотів би, як мінімум, це що зробити, це все-таки спробувати замінити цей телевізор на той, який у нас є в наявності. Для цього нам потрібно буде підрозібрати все, що у нас тут є повністю. Це і фари, підфарники оці поскручувати, фари, напевно, скрутити з нього, та відкрутити наш бампер. А, я його взагалі на один болт тільки тоді прикручував. Бампер ми наш відкручуємо. До речі, не знаю, фари потрібно знімати чи ні, проте, можливо, він просто відпилюється. Для того, щоб нормально його відпиляти, потрібно зняти наш радіатор. Він у нас достатньо рівний для того, щоб залишити його на даному автомобілі. Проте, як ми бачимо з правої сторони, у нас повністю фари цілі і їх потрібно було б залишити. Так, ну що, для початку знайдемо нашу болгарочку, яка лежить тут за нашими старими колесами, та спробуємо відпиляти даний телевізор від нашого мерсику. Уже три надріза зробив. А диски відрізні у нас є чи немає, це уже реально питання. Зараз подивимось, тут є у нас все чудово. Нам ще одного відрізного диску хватить з головою для того, щоб відпиляти, я так думаю, цей телевізор. Так, один надріз. Один. Де у нас буде другий і третій, я навіть не здогадуюся. Так швидко попиляв ту сторону. І від лонжерону, напевно, ще відпиляти. А, від лонжерону відпилювати не потрібно. Все, чудово. Нам залишилось відкрутити ось ці дві фари. Ну, фару і поворотник. Та можемо, в принципі, або купувати новий, або знайти на нашому звалищі даний телевізор без ніяких проблем. Так, і поворотник також ми від нього відкрутимо. А це все може йти у нас на свалочку. А, у нас тут на звалки, мабуть, немає їх. Тому що нам потрібно ще в першу чергу відпиляти до кінця наш посилювач бампера. І я так думаю, що нашому лонжерону також прийшлось зовсім недобре. Проте міняти його щось я не бачу взагалі ніякого сенсу. Максимум, що я б зробив би, звичайно, це потягнув би його на стапелі. Проте, так як у нас стапеля немає, я... Да, звісно, буде видно, що у нас трохи лонжерон. Зараз подивимося, як він виглядає взагалі. І чи потрібно буде ходову розпилювати для того, щоб передній лівий лонжерон замінити. Так, де у нас ці лонжерони? Давайте виберемо відразу автомобіль Wolf. Тобто Mercedes 124, рамка радіатора нам 100% потрібна. Також нам потрібен фронт, оцей посилювач бамперу передній. Лонжерончики, де наші лонжерони знаходяться? Мабуть, десь нижче. Так, нам по ходу потрібно відпилювати все, розбирати ходовку. А чим я насправді займатися абсолютно не маю ніякого бажання. Через що, я вважаю, найкращим варіантом для нас це буде спробувати приварити те все, як є, на своє місце. Да, тут буде трохи в нас зазорчик, можна було б робити якийсь кастом, ми б сюди кусок металу якогось вирізали і вставили вже наш лонжерон. Проте ми бачимо, що підкрилок наш досить таки загнутий. Хоча це нічого страшного такого в цьому немає.
Звичайно, при наступній аварії наша машина буде складатися ще більше і більше розбиватись. Так, ліву сторону ми приварили, а праву сторону нікуди варити. Ну, нічого страшного. В принципі, сварочний апарат нам на даному етапі більше не потрібен. Нам залишилося все, що зробити, це назад вставити наші фари. Взяти викрутку та прикрутити їх. Ось беремо нашу одну фару, вона прикручується у нас зверху. Закручуємо та прикрутити поворотник. Беремо наш поворотник. Де там його прикручувати? Ось де його прикрутити. І поставити на місце наш передній бампер. Ставимо його на місце і потрібен тепер гаєчний ключик для того, щоб його прикрутити. Ось де наш гаєчний ключик знаходиться. І тепер він до посилювача бампера у нас навіть з обох сторін прикрутиться. З одної сторони і з другої. Так, посилювач наш сам тільки з одної сторони приварений. Проте зовнішній вигляд автомобіля у нас залишиться таким, яким він повинен бути. Так, ставимо цю війку. Відкриємо капот та прикрутимо її. Все чудово прикрутили. Чудово. Так, тепер нам потрібно купити праву фару, ліву. Ліву виходить фару та поворотник. Для цього ми переходимо сюди. Не пам'ятаю, в кузовних деталях це чи в аксесуарах, напевно. Да, лівий поворотник ми беремо жовтенький та ліву передню фару. Де у нас ліва фара? Все, купили ми це все і можемо прикручувати на наш автомобіль. Ліву фару встановлюємо на своє законне місце та лівий поворотник також. Беремо нашу викрутку та прикручуємо все до кучі. Все чудово, ми все прикрутили, окрім нашого радіатора. Радіатор також потрібно поставити на місце, для того, щоб ми могли далі... Так, радіатор у нас прикручується просто болтами. Все чудово. Зовнішній вигляд у нас максимально приближений до його ідеалу. Прикручуємо ще оце підфарну заглушечку. І все, чудово, у нас автомобіль повністю готовий. Ну, майже повністю готовий, окрім заміни лонжерона. Залишилось його лише пофарбувати та вставити заднє праве скло на його законне місце. Так що, а так ми автомобіль майже зробили в ідеал. І ціна автомобіля 20 тисяч доларів. Тому що нам потрібно ще відчистити буде від нього ржавчинку. Так як наші деталі вже не нові, вони зі звалки. Почистимо від них ржавчинку. Від ржавчинки зараз їх. Спробуємо. Де у нас тут абразивний круг. Беремо його, ставимо. Та підчищаємо наш капотик від ржавчинки. Ржавчина у нас ще залишилась. Де у нас ця ржавчина? Ось вона тут у нас знаходиться ще. Також. Все, ржавчину ми повністю прибрали. Чудово. Ну, невідповідність у нас є деяка по кольору автомобіля, але ржавчина в нас максимально. Через що 22 тисячі доларів зараз коштує у нас наш автомобіль. Так, ну що, а на даному етапі будемо завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Але перед цим ми зробимо невеличке швидке збереження даної гри та невеличкий тест-драйв даному автомобілю. Для того, щоб побачити, як він на своїх нових колесах може себе почувати на дорозі. Так, зараз зберігаємось. Збереглись, чудово. Закриваємо дверцятка. Запускаємо наш двигун. Запускається він взагалі чудово. Задню передачу. Та поїхали, покатаємось.
має чуть-чуть не вистачило до дерева, щоб я розбив задній бампер та задні ліхтарі. А так, взагалі, у нас машинка хоч і на таких трохи маловатих коліс, як для цього кузова, їде достатньо таки непогано, взагалі. На другій передачі вже важкувато її під горку, але все ж таки вона з цим справляється. Так що, хлопці, всім, кому сподобався даний контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!